От. Я просто про те, що ви, очевидно, з людьми спілкуєтеся після вистави, тому що ви ж виходите там. Ну, просто так. По вулиці йдете, ви ж не пересуваєтеся. Ні, ну про вибори ми ще не спілкувалися. Не гримуйтеся, куди бабуля з фільму «Брама», так? Так. Ну, про вибори пізнати. Деякі є просто спостереження такі для мене лякливі, там, наприклад, в якихось громадських місцях. Що саме? Ну, наприклад, ми були от теж з українцями, які, я так розумію, зі Східної України, по говору, бо я вже так само володіюся якими говірками, які такі притаманні, розговарювати, от такий дуже ге такий. Ну, ге, це з Донецька, може бути, чоловік. Ну, може, ні, ну, я думаю... З Донбаса. Отак от вони розговорюють. Ну, є. Я теж розрізняю, там, Харків вирізняю, Центральну Україну, Дніпро. І вони сказали, що якщо не побідить Зеленський, то Восточна Україна відділиться від України. От так, я думаю, що це Кривий Ріг, можливо. Ну, я не хочу казати. Можливо, Кривий Ріг – це Дніпропетровська область. Ну, там теж таке ге, до речі, дуже. Я ж кажу, я вирізняю вже чітко, там легко це робити. І я так, це так було сказано, ну, одна справа, що жіночці там за 60, це вона сказала, я би так не злякалась. Ну, її три молодих дівчини, яким по 18, 22 і 27, я так розумію, жировесниці незалежності, абсолютно погодилися, це мене злякало. Що да він прикольний, да що, да, ну, такий класний. От прикольний, класний, слова в виборі президента мене лякають. Тобто, якщо я сумніваюся, тому що мені, я, наприклад, не розбираюся, яким чином це досягається, я хоча б, поясніть мені, яким чином там ті чи інші обіцянки будуть зроблені. Ну, от яким? Стоп, це критичне мислення. Ну, так, власне. Це критичне мислення. Власне. Ми говоримо про критичне мислення, яке я вагаюся, я розумію, що когось треба вибирати. Інших немає. У вас більше нікого немає, там, крім от все, що слабо зараз. Зіграти жінку-кандидата в президент. Слабо. Ну, це об'єктивний вихід, і ось на тобі противага. Показати, довести це до певних речей, щоб показати, що я можу теж зіграти. Я можу зіграти комуністку, можу зіграти Наталю Вітренко, будь ласка. Ну це ж не, ну, зіграти я можу. Я кажу, що можна показати, що довести до абсурду ці речі.